Привіт, Славанії! І в цьому випуску будуть озера, замки, водоспади і гори. Залишайтесь, але усе по порядку. У першому випуску я вам розказала про парк з козулями, Цельський замок, місто Целі і показала неймовірні гори в Національному парку Триглав. Вверху буде посилання на відео, а ми продовжимо нашу подорож Славанією. Проснулась і на виселення. Гляньте, який вид з готелю. Ми приїхали на озеро Блет, і тут є замок. Ми на озері Блет вже були. Це було дуже давно, це перша поїздка Марчика в 9 місяців. Ось, але ми в замок не попали, бо він ще був маленький, спав і так далі. Зараз ми відвідуємо цей замок. Вхід, я дивилася, 15 євро дорослий і мам, дитячий, здається, 7 чи 9. Мам, так що запрошую з нами на екскурсію. Так, тут вхід. Парковка платна, 3 євро, здається, година. Ось, зараз побачимо, чи хватить цієї години. Вовка, ми приїхали ранком, зараз 9 година, і тут якраз люди вже сходяться. Відкритий він з 8 годин. Подивіться, який класний вид. До речі, Блет мені нагадує чимось Трускавець, хоча я там була дуже давно, але от щось є таке схоже. Так, ось це вхід. Ціни. Блецький замок. Це середньовічний замок, побудований на урвищі над містом Блет у Славанії, з видом на озеро Блет. Згідно з письмовими джерелами, це найстаріший славенський замок і в даний час є однією з найбільш відвідуваних туристичних визначних пам'яток Словенії. Одним із найбільших впізнаваних зображень Словенії, яке незліченну кількість разів облетіло світ, є зображення озера Блет – маленький острів посеред озера з церквою на ньому. Замок датується з 11 століття, він є на самій скелі і ось з таким видом. Ось тут є і музей. Так, знімати можна? А далі до вашої уваги маленька екскурсія у супроводі Марчика. Колисочка, так? Іду. Ми тут пішли. Так. І ми пішли сюди. Мені, на жаль, літати тут не можна. Ось так що. Хіба дуже здалеку, там прямо з озера, але от в самому замку літати не можна. Так. А ось і туалет, який був в замках, бачите? Така кімнатка з віконечком, з диркою. Туалет. А ще хочемо розказати, що ця грубка і вона тепла. Тобто тут опалюється по сторону. Так, вони кличуть Марко. Що? Сніг, це гори показується, так? Це вся місцевість, гори, які тут. У замку обов'язково є хтось, приклад людини, яка жила тоді, одягнена. Ой, скелет, ось сім'я. Так, і як виглядали люди. Завжди цікаво в замках це подивитися. Хоч там ще щось покажу. Таракашик. І ще. Як люди виглядали колись, бачите? Дуже гарно. Завжди цікаво от подивитися от такого плану на одіяння. Ось церква чи капличка. І навіть є от місце, де співали, грали. Дуже класно. Така маленька. Замок є не дуже такий собою великий. Це закрите приміщення, де якась історична згадка про нього. Територія, оце де зараз ми знаходимося погуляти. Там ще є кафе випити каву з видом. І фактично це усе. Але досить цікаво, особливо вид згори. Варто зайти глянути. Магнолія, і вона ще не розцвіла. Ну тут холодно, тут холодніше, ніж, наприклад, в Хорватії. Бачите, ще не розцвіла, так що
на квітень, місяць, все можливо. Ось вид на місто Блет. Задник цього ідеального зображення доповнює старовинний замок, що домінує над пейзажами з вершини скелі. Світові ЗМІ та інфлюенсери назвали Блецьке озеро з островом і замком один з найромантичніших у світі. Так як ми подружимо з малим, дитині 4,8 на сьогодні, і питання, чи подобаються йому замки? Дуже. Замки, музеї, йому все цікаво, дуже розглядає, це супер. Найчарівніше місце – попити каву з видом на озеро. Казка. Завершую прогулянку замком, пропоную вам глянути відео з дрона, і якщо ви не підписані, підписатись, обов'язково поставити вподобайку, написати коментар, чи сподобалось вам це озеро, а ми продовжуємо далі, бо за 22 хвилини від озера Блет нас чекатиме зовсім інше озеро. Влаштована така доріжка, де можна гуляти. Ось зараз ми знаходимося якраз на тій доріжці. Бачите, ззаді в мене спускаєшся по сходах або йдеш кругом озера по асфальту. І можна обійти отак кругом озера з таким видом. Наступне озеро в Словенії, яке теж є дуже відоме і популярне, але менш таке розкручене, як Блет, це Бохінь. Його називають ще Льодовикове озеро. Ось, воно дуже гарне, воно окутане горами, але тут менше вже такого туристичного напрямку. Марко забрав мою палку. Знаходиться на території Національного парку Триглав. Ми тут теж були, приїхали на це саме місце, де ми були з маленьким Марком, але тут був дуже такий гарний місточок, він уже розвалився. Я вам покажу фото з минулого разу, дуже жаль, але як є, роки роблять свої. Тоді озеро Бохінь, що тоді мене вразило, що зараз це от окутаність своїх гір, і плюс, що тут всі зауважують, тут є канатна дорога на гору Вогель, де можна якраз подивитися всю красу згори цього озера, а ми спробуємо політати на дроні, я думаю, теж будуть неймовірні кадри. Що я говорила, мені це озеро все-таки більше подобається, ніж Блет. Просто своєю такою природою, спокоєм і менш туристичною зоною. В національному парку Триглав. І сьогодні ми доїхали ось до водоспаду. Він називається Савіця. Він невеликий, має всього лише 70 метрів, але досить цікаво глянути. І до нього досить недалека дорога. Тут парковка, а далі трішки пішки. Пішли глянемо. Тут біля водоспаду є кафе. Ну воно зараз, я так розумію, не діє, зараз не є сезон. І кругом ось такі високі-високі скелянисті гори. Дуже гарно. Водопад Савіця. Воно недалеко від озера Бохінь, 10 хвилин їзди, і ще трішки підійти. Чуєте, шумить вода? За ще 20 хвилин йти, і тут якраз знаходиться от з цієї точки, йде канатна дорога. Бачите, 4 кілометри вліво. Нашого маршруту він міняється. Я прописую основні точки, куди хочемо поїхати, що там подивитись. Так то все міняється, бо ми бачимо, наскільки ми встигаємо, коли ми виїхали, а що поїсти.
відпочити. Знаєте, для мене питання вступу на відео дуже таке важливе і не завжди не знаю, що сказати із-за того, що я можу вам розказати, що ми хочемо поїхати туди-туди, а ми просто не доїдемо навіть. Це Роблет і Богінь ми повинні були побачити в перший день нашої мандрівки. Ну, ми не встигли. Ми пізно виїхали, ми дуже довго тягнулися, їли, ми просто не встигли. Тут дуже гарна дика природа і цінник на вхід до водоспаду. Нам дали довідник про цей водоспад. І один такий цікавий факт. Нас запитались, звідки ми, ось, і чи хочемо ми довідник англійською чи російською. Для нас з сім'ї ще до війни було принципово використовувати все англійською. Навіть в Туреччині в нас є приклади просто дуже багато, де ми принципово говорили англійською. Коли навіть офіціанти дізнавалися, що ми з України, вони говорили до нас російською, ми такі, ну, англійську погано знаю, але з цими всіма подіями в мене більше бажання вивчити англійську, щоб просто, скажімо так, для мене це здається, я зернинка, але якщо кожен українець буде за кордоном кенселити все російське, не сприймати, це наболівше, можливо, я когось і ображу, але дуже неприємно за кордоном чути від українця російську. Дуже неприємно. Ось такий підйом тут до гори. Гляньте, яка краса. Місце для відпочинку. Ну, казка. Забуваю розказати, пам'ятаю, що потрібно для українця на території Словенії, це купити вінетку для проїзду по автобану. Це обов'язково, можна на 7 днів, це 15 євро. Це обов'язковий пункт, бо якщо вас зловить поліція, це чуть не один з таких способів їхнього поповнення бюджету, оце зловити людей на автобані без віні. Мушу трішки відпочивати, бо тут підйом до гори, сходами. Ось, згадала, як ми в Україні в поході теж під ним йшли до водопаду. Він не був великий, він дуже класний, але дуже хочеться такого підйому гарного сходами там, чи просто доріжка в нас в Україні, якби зробили, це було б просто дуже круто, бо справді в нас є дуже багато водоспадів, і зробити до них гарний вхід, зробити, може, навіть платний, чи для розвитку, для туризму України. Чуєте шум? Ближче, ближче, шум, ближче, ближче. Всі, дійшли. І так, ми дійшли, ось водопад. Він дуже класний і достойний того часу, що ми пройшли. Дуже круто. Це просто вау! Ще там внизу краса. Не приїжджаєш не сезон. Це відсутність робочих кафе, ресторанів. А якщо вони працюють, це тільки на каву, можливо, щось солодке і все. То, щоб поїсти, тобі ще треба знайти місце. Ось, то зараз я якраз в пошуках їжі, бо тут ще всюди парковки платні. Готуйтесь до цього, що потрібно буде платити. Навіть в не сезон вони все рівно платні. Менше, але платні. На кафе дуже класно. Відмічу вам тут, щоб, якщо захочете приїдете, ось з таким видом ви в кафе можете сидіти. Але мінус там тільки солодке, кава з пивом. А ми хочемо чогось нормального. Ми нарешті знайшли заклад поїсти. Це було дуже довго, чесно. Ми голодні. Ось, я стосовно мого прекрасного голосу, приїхавши сюди, я почала охрипати. А так, як я багато говорю, воно просто моментом. Я боялася вчора, що я взагалі сьогодні не зможу нічого говорити. Ось, але можу говорити. Нагадаю, що ми зараз Бохів, озеро, і чесно, воно мені набагато більше подобається, ніж Блед. Воно більш спокійніше, воно теж туристичне. Ну, проблема, що зараз поїсти нема де, але Морозиво, наприклад, ми знайшли. Дивіться, тут такий місточок, красива церква. Ось, тут можна проїжджати, автобуси теж ходять, і вон там, де велика черга, там сладолед. Бохів для мене більш мальовничіше, більш таке спокійніше. І тут
знаєте, в таких місцях хочеться якоїсь нотки старовини, і тут її більше, для прикладу, ніж на Блет. Ось, так що обов'язково сюди заїдьте. Це озеро дуже варте своєї уваги. Особливо в національному парку вхід тут сюди безкоштовний. Єдине, що паркуватись потрібно платити. Знайшли місце, Воголь, підйомник. Ось тут навіть така будка стара. І отут підніматися на гору, щоб подивитися на озеро Богів. Місце, куди ми приїхали, це підйом на гору. Гірськолижний курорт. Люди досі катаються. На сьогодні у нас 1 квітня. Ми бачили дуже багато людей, які спустилися, і ще піднімаються, катаються. За день тут 40 євро, а якщо просто один підйом, це 28 євро, дорого. Дитина до 5 років безкоштовно. Будемо підніматися тут погодинно. Я покажу час, і на Google карті можна побачити час підйому. Гляньте, он хатка. Ви думаєте, тут є звичайно, що готель, тут є звичайно, що кафе. Ось. А ми йдемо шукати сніг, доступ до снігу, бо Марко дуже хоче залізти в сніг. Як це приїхати до снігу і не зайти? Ну, дуже класно. Вражає. Думаєте, ми не очікували реально, ми думали, просто піднімемося тут на горі, подивимось. А тут просто якесь інше життя. Тут люди катаються на снігу, подивіться, класно. Зараз будемо думати варіант, як Марка спустити, чи дозволять. Там є такі шини, на яких спускаються, катаються. Рить сніг на горі. Ми в весняному одязі, а наверху люди катаються на снігу. Я такого про Богів не знала, чесно. Готель. Тут на горі. Там ще є якась кафешка, бачимо, вдалечині сніговичок. Марко не злазить з таких шин, вони крутяться, і це безкоштовно. Ось я вам хочу показати масштаби цього гірськолижного, скажімо так, курорту маленького. Ось, зараз покажу вам підйомник, ну дуже високо. Ну, мені жалко, що ми не знали, але в мене відчуття, що ми повернемо. Ось ти сідаєш, і він їде. Ось так високо, бачите, аж там, на горі. Але тут закриті кафе. Я не знаю, на що вони розраховані, або на сильний зимовий період, типу зараз не рахується, або на літній. Гляньте на ці гори. Це просто magic. Magic, magic. Таким познайомитим. Це дуже відома людина. Привітайте, сніговик! Дуже-дуже-дуже класно. Просто супер. На місце ми думаємо, що ми поїдемо. Є ще тут озеро, яке знаходиться вгорі. Знаєте, ми їхали сюди з планом дуже великим. Ну, я не думала, що Богів і Блет нас затримують, особливо Богів, що воно ще довго нас так затримує. У мене був план політати на дроні і повертаємось назад. Богівське озеро ми вже четверту годину, здається. І так виходить, що цей випуск мав мати там біля 10 місць. Ну, не можемо ми так приїхати, пофоткатись і тікати. Ось насолодилися, так що я думаю, що Словенія... Буде не одна частина відео, а буде їх дві. Ми обов'язково повернемось, бо тут ще дуже багато чого є цікавого в Словенії. А зараз ми прямуємо до озера. Залишайтесь. І трішки інформації. Воголь – це єдиний гірськолижний курорт з фантастичними видами на гірський пік Треглав.
розташований на самій території цього національного парку. Іноді його називають гірськолижним курортом Бохінь, але це невірно. Бохінь – це озеро і це його підніжжя. З весни до осені – це відмінний відправний пункт для піших походів і прогулянок горами. Також можна тут брати на прокат гірські велосипеди і кататись, а зимою – це гірськолижний курорт, який потім літком змінюється на рай для пішоходів. Що вам сказати, захмарилось, і ми бачимо, що там сірі хмари, тобто над озером уже дощ падає, а в нас тут сніг. Просто в нас тут сніг падає. Яка дивовижна природа, це ж круто. Тура година і температура, яка вас тут очікує. 8 градусів. Супер. Охрипла дуже. І останнє місце на сьогодні в Слованії. Скажімо так, ми взяли таку верхню частину Слованії, щоб побачити вже все, що тут є. Ось повністю вивчили, нам здається, так? Вивчили Бохінське озеро і Національний парк Триглав. І зараз ми приїхали до ще одного озера. Ось ця річка, яка тече, вона гірська. На карті можна подивитися початок. Ось вона окутана такими горами, скелястими, ще в снігу. Тут прохолодно. Ось і річка. Чи все, що залишилося від річки. Десь там є її трішечки і трішечки. І от туди вона далі тече. А там далі є озеро Ясна. Ми зараз теж підемо, покажемо. Так, друзі, так як зараз ще не сезон рахується, парковка безкоштовна. Навіть не працює цей термінал, щоб оплачувати. От реально, будьте готові, Словенія – це всюди платна парковка. Ну, дуже рідко. Ми не зустрічали безкоштовно. Деякі люди навіть припаркуються попри дорогу, але це зараз не сезон і можуть не перевіряти, а в сезон можуть дивитися. А зараз взагалі місце, до якого ми приїхали, і чому ми приїхали. Озеро Ясна. Воно маленьке, воно дуже маленьке. Але воно зацікавило нас тим... Горло. Зацікавила нас тим, що воно знаходиться так в горах. Ось. І кругом ми хотіли подивитися, що тут взагалі знаходиться. Але тут багато будиночків, можна орендувати. Є апартаменти, бачили готелі, є ресторани. Так що це таке місце гірське для відпочинку. Гляньте, які гори кругом. І про озеро Ясне. Ось таке старе фото моя знайшла в ресторані. Тобто, як ви бачите, історія його дуже-дуже далека. Озеро Ясне – це назва двох взаємопов'язаних рукотворних озер, розташованих уздовж дороги до перевалу Вершить поблизу Кренської гори в Словенії. Озеро Ясне, до якого легко дістатися і доступне цілий рік, є місцем, яке варто відвідати кожного разу, коли ви проїжджаєте або зупиняєтесь в Кренській горі. Ось що я говорила. Маленьке озеро, тут така ось зона, бачите, Кранська гора. Круто. Тобто ми зрозуміли, яка тут гора, ось така фотозона тут. І з іншої сторони теж маленьке таке озеро. Там гойдалка, бачу, є, такий перехід, тут готелі, ось бачите, всі апартаменти, які здаються. І ось ми знайшли кафе, яке досить класне, дуже гарне на вигляд. Зараз я піду туди гляну. Щоб ви розуміли, тут ще нічого не цвіте. Ось сьогодні 2 квітня, вже бачите. І прохолодно на вечір. Цікаві факти про Словенію. Що ось, коли читаєш, пишеш, що Словенія трішки більша за Хмельницьку область. А для прикладу, місто Любляна, столиця Словенії, по чисельності населення, як наш Хмельницьк в Україні. Тобто уявіть, наскільки
невелика є сама Словенія. В них мова схожа до хорватської. Мені тут дуже багато місць для якогось відпочинку, для відвідування. Це дуже класно. І сам факт оцих гір просто неймовірно. Тобто багато тут поселень, місць, всі в горах. І тут гори такі скелясті. Ось зараз така прохолода, чую, що мені вже починає бути холодно, але дуже тепле сонце. От уявіть, що вам прохолодно, але дуже тепле сонце. Ну, в Хорватії десь так само, але от в Словенії мене вражають гори. Просто дуже багато гір, дуже класно, вони скелясті, в снігу. Так, ось я вам. Ясна твоя фотка, твоя ствар. Найцікавіше, я знайшла це озеро, так як я говорила ще колись з Туреччини, відео в мене було, про те, що як ми знаходимо місця. Є такі одиниці там через сайти, але більшість розуміє, там де пишуть, там, наприклад, куди поїхати в Словенії, вам пропишуть якісь самі-самі відомі, там Бохінське озеро, Блед. Ось, а це місце я знайшла просто коли вже сиділа, і от що ще глянути в околицях Бохінського озера. І я от приближала карту і дивлюся, от таке-то озеро відмічене. Дивлюсь на фотках, взагалі супер. І от відповідно ми сьогодні на цьому озері. Такі прикольні кабінки. А, це столики. Ну, походу, вони на зиму закриті, а може вони тільки зимою відкриті. Бачите, в вигляді кабінки. Така тераса. І дуже класний кафе. Шалет Резот. Ясно. Прям. І ось накриті такі купола. Зараз ми підемо запитаємося, чи є щось їсти. Повертатись зараз 3 години. Я хотіла би ще щось перекусити з ріденького. Ну, тут дуже класно. Я спочатку була здивована, бо після Бохінського озера тут таке маленьке, але сам факт, що воно теж окутане горами і отакий снігом, дуже класно. Факт, Бохінське озеро теж має отакого козлика. І ми навіть, коли побачили це озеро, ми подумали, що хтось прикріпив фотки з озера Бохінь до цієї локації. Але ні, тут теж є заклад. Тут, бачите, з такими цікавими куполами. На вулиці вже трошки холодніше і хочемо сісти тут, щоб поїсти в дорогу. В цьому випуску про Словенію це буде останньою нашою точкою, озеро Ясна. Я надіюся, вам сподобався цей випуск про Словенію. Можливо, якісь місця, які ви бачили перший раз. Якщо такі є місця, напишіть, нам буде дуже цікаво. А я вам дякую за те, що ви переглянули цей випуск. Якщо вам сподобалося, вподобаєчку, залиште коментар, чи бачили ви якісь ці місця тут, чи ви десь тут були. Ось також підписуйтесь на канал. Тут буде про подорожі і багато про подорожі. Бувайте!